Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a anunțat că Rusia pregătește noi lovituri puternice în Donbas. În discursul său video, Zelensky a declarat că forțele ucrainene au îndepărtat trupele rusești din nordul Kievului, dar avertizează că acestea acumulează acum resurse în Mariupol, în direcția Harkov și în Donbas. На північ від Києва, на Чернігівському напрямку в Сумській області продовжується вигнання окупантів. Вони і самі усвідомлюють, що більше не витягують тієї інтенсивності бойових дій, яку могли забезпечити у першій половині березня. Також на Донбасі, у Маріуполі, на Харківському напрямку російські війська накопичують потенціал для ударів. Потужних ударів. Будемо захищатися, будемо робити все, що зможемо ми, щоб зупинити окупантів і очистити нашу землю від їхніх злих і безглуздих химер. Zelensky a mulțumit de asemenea Turciei pentru tot sprijinul acordat și pentru faptul că aceasta este gata să devină un garant al securității pentru Ucraina. Вів також сьогодні розмову з президентом Туреччини Ердоганом. Говорили дуже конкретно, зокрема, і про перспективи перемовин в Туреччині з Російською Федерацією, а також про створення дієвої системи гарантій для нашої держави, про безпеку, якої ми потребували завжди, і до реального забезпечення, якої наблизилися. Вдячний за готовність Туреччини стати гарантом безпеки для України.